бути сім'я. Мама, папа і сестричка, ми сім'я. Сім'я, де папа рядом, мама, дідусь, бабуся і дочка. Ракс – це така машина з великими колесами. Ракс – це таке місто, де працюють люди. Машина є скорою, є пожежна, міліцейська, є з бетоном, є з грузовою, є машина ЗАГС. Може покрасити красного, зеленого, синього, голубого. Ще це дівчинка. Щось це такий чоловік, який любить папи. Ти ще той да такий салатик. Щоб стати нареченою, потрібен костюм. Щоб стати невестою, треба вирости. Платье красиве біле одяг аж до ног, аж до п'ятки. Дівчинку, дочка, це сестра. Дівчинка свідчить, що щось увиділа, а потім її почали називати свідчительницею. Свідчительниця – це настроєнне слово таке. Навіщо одягають? Щоб купатися. Вода потрібна, щоб невеста спряталася від жениха. Щоб не видно було волосів. Там потрібно, щоб всі знали, що це місце. Щоб було весело, потрібна дискотека. Щоб на свадьбі було весело, треба музика. Каблучки потрібні, щоб бути красивим. Обучальні кольця потрібні, щоб ти не забула, що ти поженилась. Щоб пальці були красиві. Тамада – це такі хлопчики, щоб всіх поселити. Тамада – це так пісня зовуть, пісню поють. Це такий клоун. Традиція – це така штука, що схожа на екскаватор. Традиція – задувати свічки на толті. Традиція – це на Новий год смотреть салют. Дружину або чоловіка треба шукати в лісу. Треба поїхати домой. І там буде ждати тебе жених. Жениха і невесту треба на балу іскати. Щоб любити когось. Щоб коли поїхати до бабусі, вона не була одна. Щоб женились. Щоб жінка, Марина, не казалась.